Państwo Sztyki, państwo Czemeryzin, państwo Ludyksienkiw, Pornijankiw, państwo Hreczkiw, państwo Zyrkowski, Swestuniw, pan Gloza, pan Soprun, pan państwo Tymoszenkiw, pan Bilasz, Hejzel i Mykola Baldec, jak zwyczajno, також. Пізніше дійшли панство Шапки, панство Середенки і інші. Якщо когось пропустив, вибачте. Ріжно мушу бути спеціальну подяку подякувати пані Щербані, яка від самого початку заснування не тільки Веснянки і Одуму допомагала в житті строїв. Це є одна найширіша жінка, яка найбільше приклала праці для всього Одуму взагалі. Рівно ж я можу проминути пані Наталка, Пруненко, яка від самого початку веселих вечорниці Веснянки продавала нам найбільше квитків на веселі вечорниці. Вона допомагала, як тільки могла. Я можу подякувати також деяким танцюристам від самого початку, які приклали багато праці. А спеціально для Веснянки самого початку. Це була моя дочка Маруся, Оленка, тоді Юрій Павлюк, тоді Юрій Новицький, а тепер допомагає Соня, Цимбалюк і Маріка, Волошин і багато інших. Так що ансамбль не існує тільки на сам на собі у одиницях. Ансамбль має прихильників, а також молодь, яка допомагає. Я б хотів би бачити, тому що я думаю, що я вже досить відпрацював, я не кажу, що я відрікаюся Веснянки. Я буду допомагати. За те, щоб вони мені допомагали, я буду допомагати їм. Вже час, щоб вони почали перебирати. І ми маємо досить здібних дівчат і хлопців, які здібні тим керувати. Я б хотів би бачити, щоб в майбутнє вони провадили ансамбль. Шкода! Так щоб ансамбль «Веснянка» пропав, як інші ансамблі. Так «Веснянка» проіснував вже 20 років, як «Веснянка», 10 років без назви. Я думаю, що ансамбль «Веснянка» проіснує ще більше, як 20-30 років. Це мусить залежати на молодому поколінні нашої генерації. Ми мусимо їм передавати частково, що пізніше. Ми мусимо їм допомагати, не тільки, що тільки передати, але треба їм допомагати. Я думаю, що як ми маємо сьогодні, таких як Оленка, Садник, Юрко Павлюк також, я думаю, сподіваюся, що буде допомагати. Всі родини, які допомагали, я хотів би бачити, що в майбутнє вони почали перебирати потроху. Скільки можу, я буду допомагати. Я думаю, що все так. Все гаразд, бенкет прекрасний, погода чудова, молодь. Зрештою, ось зараз вони виступлять, декілька танців протанцюють. Перед тим, як вони вийдуть з танцями, я хотів звернути увагу, що нам тут сьогодні дуже гарно бавитися, розважатися. Але наш земляк Іван Дем'янюк сьогодні опинився перед судом в Ізраїлі. І у нього є декілька адвокатів, яким він не може заплатити, бо він уже збанкрутований. Його адвокат з Америки, Марк О'Кана, заставив, тобто узяв моргідж на свою хату, щоб продовжувати справу Івана Дем'янюка обороняти в Ізраїлі. Акцію збирання фондів на оборону Івана Дем'янюка. Якщо б хтось із вас, шановні присутні,
хотів сьогодні скласти свою пожертву, допомогти нашому землякові, то ви можете це зробити, підійшовши до того стола. Thank you.
аж доки на залі не буде тиші.